Мерседес. Та тебе водители на руках носить должны. Віталій, є? Боже, Тимур. Вау, скільки троянд. Дякую, нічого собі. Є водії в мене, які... як тобі пояснити? Вони такі дуже такі... характерні, знаєш, коли вони от питаються тобою маніпулювати, нав'язати свою думку, зробити так, як їм хочеться. Я цього не дозволяю, і вони починають злитися. Я кажу, ну злитися. Так, чат скакнув, народ може пропустити деякі. Ти сама найкраща дівчина, Діма, дякую. Куди ходити? Ти маєш на увазі їздити? По Європі катаємося. Чи постоять на машинах? Ти дуже гарна, Ка. Каву будеш? Звісно. О, Назарчик, привіт. Боже, Тимур. Це що в мене сьогодні буде? 1001 троянда чи що? Дивіться, як розігнався. Так, знову тих моджахедів немірено. Love you, yours. Знаю таких. Привіт, красуня. Що б ми без вас, дівчат, робили? О Боже, не цікавить робота. О Боже, не цікавить робота. Давай будемо розважатися. Ну, ми так якось заділи. Так, щось тут знову пише Мустіна. Не знаю, що він пише. Світ, AW видали його, бо щось він пише, якусь дурню. Ні, на Скандинавію ні, не їздим. На ЗМУ це де? Без вас ми ніхто. Діма, ти не кажи так, чого без вас, без нас ви ніхто? Ну, кожен один одного доповнює, як би там не було, чи то в парі, чи то без пари. Звідки? З Бородянки, Саша, зараз за кордоном. Слава Україні, слава ЗСУ. 1000 троян, Тимур, дякую, ти що? Яка ви красуня, гарні очі. Привіт, красуня, не спиться чи спиться не хочеться? Не спиться більше, чим спиться не хочеться. Якщо захочу спитися, то я до свята поїду. Яка назва вашої логістики? Транс-СС. Ерманос-СС називають. Ну, знають як транс-СС. Ну, тому що ви, дівчатка, для нас це. Ну, ми ваш стимул, мабуть, для чогось. Водії на своїх машинах? Ні. Але ми співпрацюємо з іншими фірмами, в яких є грузовики. Вони працюють на нашу компанію. Ну, от зараз в нас працює порядка, блін, дофіга просто. Ну, це має бути компанія, там, я не знаю, немаленька. Ну, так, щоб ти один, наприклад, прийшов в компанію працювати, то, скоріше, це буде нічим, так. До обіду відсипатися, да. Та не бухай, слухай, Льоша, таке чувство, що я оце зараз сижу, знаєш, і тупо бухаю, чи я п'яна сижу. Ти що, каже, не бухай. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз те спиртне пила. Зараз в Сарагосі, Іспанія. А сині прицепи з написом СС? Да, да, це наші. Це типу, як у нас на одній фірмі. Я поняв, ти зараз така спокійна. Незвично, що це стряслось. Я втомлена, я вижата, як лимон. Я сьогодні хочу бути спокійна. Доброго вечора, прелість, привіт. А на що це тут кричати? Може, я хочу вина?
Назар, були б у мене бокали, зараз б відкуркувала пляшку вина. Або можна відкуркувати так з горла, знаєш, так, як в одному серіалі. Не серіалі, оцей, як це воно називається? Камеді, от це от комедійні. Ангеліса, винес нотіс. Він покараний. Нема в мене шампанського, кстати, блін. Хто вийшов, робота вийшла. У нас фірма газова. Газова база була, так, у нас різні водії були. Ну, боже, ти знаєш, скільки цих Іспанія, в неї тут налічується, я не знаю, скільки транспортних компаній, просто немерено. Я не нервничаю. Я сьогодні вийшла, на мене начальник мій обідився, жорстко, причому обідився, але без поводу я вам скажу, тому що 6.15, ну я працюю, мій графік до 6 вечора. 6.15, я собі роботу зробила, виключила вже комп'ютер, ноутбук, вложила в сумку, збираюся уходити. І тут до мене, типа, ці що ночнічки стаються в нас, да, на дежурстві вночі. Один із них питає: слухай, а що робить оцей такий-то грузовик? Ну, я кажу, не знаю, не візьми та подивися. Ну, не в плані, що я не знаю, що він, типа, мав круги на Ярі, а йому треба на дозагрузку їхати. Ну, я говорю, водії нові, мабуть, шукають, як заїхати чи що. Ну, кажу, візьми, отправ письмо їхнім дежурним, бо це компанія, яка співпрацює з нами. Я говорю, мій робочий час закінчився, все. У мене вже комп'ютер виключений, я не буду зараз його доставати із сумки, щоб подивитися, що робить грузовик. Мій час до 6. Я розвертаюся і просто йду. Говорю, пиши письма, дзвони.